Печерський суд постановив узяти під варту Сергія Гордієнка, колишнього нардепа від Компартії. Він був секретарем лічильної комісії парламенту, що приймала диктаторські закони торік 16 січня. Генпрокуратура звинувачує його у зловживанні владою та службовій фальсифікації. Слідство вважає, що тоді депутати фактично за ці закони не голосували. За даними джерела українських новин, у Генпрокуратурі як альтернативу арешту суд призначив Гордієнку заставу у розмірі 80 мінімальних зарплат, це приблизно 100 тисяч гривень. Нагадаю, у справі про закони 16 січня Генпрокуратура висунула звинувачення двом регіоналам – Олександрові Єфремову та Михайлу Чечетову. Обох випустили під заставу, а 28 лютого Чечетов покінчив життя самогубством.